Всім доброго вечора. Сьогодні день в Криворізькому районі пройшов неспокійно з обстрілами. Відразу почнемо з міста. Так, було влучання в підприємство критичної інфраструктури, яке забезпечує воду. Відразу всіх заспокоюю. Нікого не затопить. Всі будуть з водою. Так, є часткові пошкодження, і наразі тут на місці працюють всі. Влада району, влада міста. Вілко Олександр Юрійович особисто присутній, займається ліквідацією. Всі комунальні служби, горводоканал, ТСНС, поліція, всі працюють одна, як одна велика команда. Тому, шановні, не панікуйте. Самий великий ворог у нас наразі – це паніка. Зберігайте спокій, незначні пошкодження. Я розумію, дуже страшно. Це все гучно і неприємно. Але ми, українці, сильна, могутня нація, яка витримає все і все поборить. Вигонимо цих рашистів. Віримо нашим Збройним силам України. Віримо нашому президенту. Вони докладають титанічних зусиль для нашої перемоги. І ми переможемо в 300%. Ніхто в цьому не сумнівається. І ви не сумнівайтесь. Все зробимо. З усім впораємось. На нашій території Криворізького району також були обстріли Зеландольської громади без руйнувань, без постраждалих, населений пункт Велика Кострока. І Апостолівська громада також зазнала обстрілів без руйнувань, без постраждалих. Решта території району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях нашого району, які межують з Херсонською та Миколаївською областями, також повністю ситуація контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської і ворог області, і ворог не підійшов ні на метр до нашого району. То, шановні, все добре. Зберігаємо спокій, віримо, заспокоюємося і відпочиваємо. Всім на добраніч. Слава Україні! Все зробимо!